Акцію з рекрутингу мобільна рекрутингова група 37-ї бригади морської піхоти влаштувала на центральній площі Кропивницького. П'ятеро військовослужбовців показували техніку, на якій працюють, і запрошували долучатися до служби в бригаді. Приїхали на 11-тонній американській бронемашині, яку мають на озброєнні. Бригаду створили під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповів пресофіцер Денис Бобков. Ми сюди приїхали на нашому бронеавтомобілі американського виробництва «Ошкош». Він обладнаний великим кулеметом, калібр 12,7. Розказуємо про наявні посади, які у нас є в бригаді. Це безпілотні літальні апарати. Нам потрібні як оператори дронів, так і люди, які зможуть налаштовувати зв'язок. У нас є таке неофіційне гасло «Народжені в бурі, грузини бояться». Говорить, цього та минулого літа провели низку успішних операцій на фронті. Минулого літу на півдні Донецької області – це Велика Новосілка і звільнення населених пунктів південніше Великої Новосілки. Наразі ми виконуємо завдання в Херсонській області, хлопці виконують завдання також на лівому березі Херсонщини, дуже вдало. Каже, кропивничани під час акції цікавились забезпеченням бригади. Все, що є на хлопцях, все, що ви бачили, все абсолютно штатне, видається в бригаді, починаючи від берців, закінчуючи новомодними так званими шоломами без вух. Командир танка з позивним «Водяний» на війні з січня цього року. Я працював за кордоном, повернувся спеціально для того, щоб вступити до лав ЗСУ. Працював тільки на танку, на цій ще не довелося. Дуже добра у неї бронекапсула, тобто рятує життя і багато життів. Тобто, коли наїжджаєш на міну. Велика техніка, за хлопців спокійніше. Ми попередньо поряд були, побачили і була ціль дитині, він цікавиться. Зі слів Дениса Бобкова, за 6 годин надали 5 рекомендаційних листів до своєї бригади. Людина з цим відношенням приходить до територіального центру комплектування або до рекрутингового центру, і з цим відношенням вона вже потрапляє в наші навчальні центри, це 241 та 198. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.